Ці молоді люди – люди-волонтери із Туреччини та Китаю. До України приїхали на 6 тижнів, аби навчати дітей англійської. А ще іноземні студенти готові розповідати дніпрянам і про свої культури. Мій проєкт в Україні – школа англійської, іноземна для школярів та підлітків. Пригощають традиційною турецькою їжею. Ми це готуємо, коли просто збираємося разом. Це кусуш – салат із булгуру, а це салат з картоплі. А на десерт – рахат лукум. Лукум – найстаріший десерт по всьому світу. Про Китай розповідає Кушанзі. Вона вперше в Україні також навчає дітей мови. Із батьківщини привезла сувеніри та наїдки. Це ось суві-суп. Це схоже на гриби, але я не впевнена. А це листівки із традиційними малюнками та каліграфією. Знайомство із культурами волонтерів уже традиційне. Іноземні студенти двічі на рік приїздять до України. Це іноземні волонтери, які працюють тут в Дніпрі на соціальних проєктах. Вони приїхали з Туреччини та Китаю, щоб тут працювати на проєктах, які направлені на одну з цілей сталого розвитку – цілий ООН. Зараз у Дніпрі працює 16 волонтерів із різних країн світу. Оля Василець, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.